Всім доброго дня. Сьогодні 21 травня. Сьогодні робимо першу виборку Альби. Можна було раніше її вибирати, але в нас було замовлення. І ми чекали. Ось так виглядають ягодки в Альбі. Старенький айфон, як завжди наш. Ось так. Дивіться, які ягоди. Пів айфона. Дивіться. Що твориться на кущах. Дивіться. Ягода шикарна ягода. Просто. Ось які ягодки. Сорт дуже класний. Дуже шикарна ягода. Все, всім дякую.